Чавунна піч камін заводу Пламен, Хорватія, модель Еко 50. Дана піч має потужність 14 кВт, обігріє приміщення до 140 квадратних метрів. Вага чавунної печі 160 кг. Габарити печі: висота 81 см, ширина 70 см, глибина 45,5 см. Даний камін має вихід димоходу згори, діаметр 140 мм. Дана піч має розташування термостійкого скла з трьох сторін. Тобто ми маємо величезне фронтальне скло спереду і також два бокових скла термостійких по бокам. Тобто ми маємо огляд горіння процесу з трьох сторін. Всі елементи всередині виконані з якісного європейського чавуну. Величезне зольне приміщення. Дана піч для процесу горіння бере повітря зовні, тобто в неї йде ззаді патрубок 80 мм діаметр, який відповідає за забор повітря. Якісна європейська піч завжди в наявності, компанія «Тепло без газу».